Слуги чубляться. Перша бійка в новому парламенті. Чорний четвер у Франції – найбільший страйк за останні роки. Історія граючи. У Києві відкрився квест-музей «Сила підпису». Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Після пожежі, яка сталася напередодні в Одеському коледжі, і досі залишається невідомою доля 14 людей, які, можливо, перебували в будівлі. Усе, що нам вдалося дізнатись на цю годину, далі в матеріалі. Від ранку на місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Зниклими безвісти вважають 14 людей. Це студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. Будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугунникова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили разом з кабінету, коридор повний диму. Темно було. Вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж цього здання. Это огромная высота, и делать такие, и иметь такие повреждения, это, в общем-то, чудо. Серед дорослих 10 ушпиталених, зокрема й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме, займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. Сьогодні з'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась в 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. Облдержадміністрація розпорядилася терміново перевірити всі навчальні заклади області на відповідність протипожежної безпеки. Сьогодні-завтра в області оголошено жалобу. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса. Тиші на Донбасі немає. Російські найманці і далі атакують позиції українських військових. Від початку доби три прицільних обстріли з боку окупантів. Із протитанкових та автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї ворог гатив поблизу Новолуганського. З великокаліберних кулеметів обстріляв оборонців Луганського, а по захисниках Широкиного випустив 10 мін 82-го калібру. Україна прагне миру, і весь світ про це знає. Саме тому офіційний Київ робить усе можливе для дипломатичного врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Володимир Зеленський заявив під час заходів з нагоди відзначення 28-ї річниці Збройних сил України. Президент наголосив, що сьогодні наш народ довіряє армії більше, ніж усім іншим державним структурам. А отже, треба і далі зміцнювати військо. Ми обов'язково повернемо наших людей та наші території. І зараз ми досягнемо цього, зараз ми досягаємо цього дипломатичним шляхом, але сильне військо робить позицію будь-якої держави впевненішою та міцнішою. Ми ніколи не забудемо страшну ціну, яку довелося сплатити для захисту нашого суверенітету. Зміни до виборчого законодавства відтермінували ще на тиждень. Парламентарі вирішили перенести розгляд кодексу, тому що правки до документа надійшли запізно, і депутати не встигли з ними ознайомитися. Свої пропозиції до виборчого кодексу запропонував і президент.
Загалом кодекс передбачав відмову від мажоритарки і зменшення прохідного бар'єру для партії. Виборці зможуть проголосувати за конкретного кандидата і одночасно за партію, яку він представляє. А ще передбачене значне розширення повноважень СБУ та Центрвиборчкому. У проєкті з'явилося положення, що ЦВК може скасувати реєстрацію кандидатів за зверненням Служби безпеки. Ми прибрали закриту цю пропорційну систему. І ми залишаємо, що тільки один лідер партії, наприклад, там Тимошенко чи Зеленський, який агітує по всій території України, має право на позачергове розподілення мандатів, якщо така партія проходить в Верховну Раду. В цьому і суть зміни. А всі інші конкурують між собою. Хто більше отримав дійсно голосів виборців, він стає народним депутатом. Те, що зробила зараз монобільшість, це просто жах. Вони президент вніс деякі правки, але після цього монобільшість переписала закон, тобто написала ще багато чого в нього. В тому числі речі, що влада через ЦВК зможе знімати кандидатів в президенти і народні депутати. А ще в парламенті сталася перша бійка. Причому між нардепами однієї фракції «Слуги народу» Максимом Бужанським і Гео Леросом. Сутичка зав'язалася під час засідання. За словами депутатів, Бужанський першим накинувся на свого колегу по фракції. Забіг у сектор Європейської солідарності, затягнув Лероса за колони. І вже іншим нардепам довелося розбороняти чоловіків. Конфлікт стався нібито через те, що Лерос образив у чаті депутатку від «Слуги народу» Ірину Верещук. Сполучені Штати планують виділити ще 250 мільйонів доларів допомоги Україні. З пропозицією внести такі кошти в бюджет на наступний рік виступив американський президент Дональд Трамп. Щоправда, є певна умова. За ці гроші Київ має придбати протитанкові ракети «Джевелін». Якщо Конгрес підтримає проект і надасть асигнування, то Штати і далі допомагатимуть Україні летальною зброєю, заявив заступник міністра оборони країни Джон Рут. Нагадаю, на початку жовтня Держдеп США дозволив продати Києву 150 протитанкових ракет «Джевелін» і обладнання до них на суму майже 40 мільйонів доларів. Нові санкції проти Росії готують у США. За них голосуватимуть наступного тижня в Комітеті з міжнародних відносин Конгресу. Документ передбачає запровадження обмежень щодо Москви через втручання Кремля в американські вибори та агресію проти України. Перелік нових заборон істотно більший за всі попередні і може зачепити російські банки в Сполучених Штатах та інших країнах світу, а також компанії, чия діяльність пов'язана з кіберсферою. Персональні санкції торкнуться і тих громадян Росії, які проводять незаконну діяльність, цитую, за прямим або непрямим дорученням Путіна. Перехід на особистості. Дональд Трамп і його близькі ображені. На слуханнях щодо імпічменту потролили його сина. Що такого сказали свідки в українській справі і чого в реакції президентської сім'ї більше – емоцій чи все ж таки розрахунку? Дмитро Онопченко про скандал довкола Трампа-молодшого. Коли на слухання до Конгресового юридичного комітету викликали четвірку нових свідків, цього разу не чиновників, а професорів конституційного права, журналісти зажурилися, мовляв, ну що можуть сказати університетські викладачі? Максимум закони будуть тлумачити. Навряд чи від них варто чекати яскравих заяв. Але прорахувалися. Професор Карлан зі Стенфорда скористалася схожим звучанням слів в англійській мові. І не втрималася від в'їдливого жарту, говорячи про повноваження президента. Президент може назвати свого сина Бейрон, але не може зробити його бароном. У залі засміялися, але жарт явно був зайвим. З огляду на американську традицію, навіть в запалі суперечки з найсерйознішими політичними противниками ніколи не згадувати дітей. Конгресмени-республіканці не витримали першими. Коли ви приплели сюди ім'я президентського сина, коли спробували трохи пожартувати, згадавши Бейрона Трампа, це не надає переконливості вашим аргументам. Ви виглядаєте жалюгідною. Це виглядає так, що ви атакуєте чиюсь сім'ю підлітка, сина президента США. Коли ті слова прозвучали, Дональд Трамп з Меланією були якраз в польоті. З Лондона, з саміту НАТО вони повернулися тільки напередодні пізно ввечері. Але перші леді про жарт з приводу сина доповіли відразу ж. І вона миттєво відреагувала в Твіттері. Неповнолітня дитина заслуговує приватності і повинна бути поза політикою. Памела Карлан, вам повинно бути соромно за ваші дуже злі і відверто упереджені плітки і використання дитини, щоб їх поширювати.
Журналісти з прес-пулу Білого дому розповідають, Меланія і справді розпереживалася не дарма. Бейрон – складний підліток. Важко переносить зайву увагу до себе і всі обмеження, які має життя в Білому домі. І перша леді всіляко намагається захистити його від зайвої публічності. Навіть бере на публіку, тільки туди, де без сина по протоколу вже зовсім не обійтися. А тут раптом жорсткий тролінг хлопчика, та ще й в прямому ефірі. Твіт Меланії просто в залі зачитали. І розгублена професорка вирішила вибачитися. Я була не права, що так вчинила. Я хотіла б, щоб і президент вибачився за те, що він зробив неправильно. Але я шкодую, що таке сказала. Але вибачення допоможуть мало. Якщо Меланія щиро ображалася за сина, то прихильникам президента тепер вигідно скористатися цим прикладом. І показати, що весь процес є так само несправедливим, як несправедливі слова щодо сина глави держави. Тому злий жарт професора Карлан і їй, і демократам пригадають ще не раз, аби викликати співчуття у виборців. І таким чином на громадську думку вплинути. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Чорний четвер у Франції. Там триває найбільший страйк за останні роки. На роботу не вийшли вчителі, лікарі, водії і навіть поліцейські. Що спонукало людей до протестів? Які в них шанси домогтися свого? Дивіться далі. Безлюдні вокзали та станції метро, табло з розкладом руху порожні. Навіть в одному з найзавантаженіших вокзалів Європи – Гар-дю-Нор – сьогодні ані душі. Залізничний рух по країні практично паралізований. У метро працюють лише дві автоматизовані гілки. Я тепер замислилася, що робити? Намагатися все ж таки якось дістатися на роботу чи скасувати все і піти додому? Їздити громадським транспортом і в звичайні дні не надто приємно. А коли такий масштабний страйк і поготів. Саме працівники транспортної сфери стали ініціаторами загальнонаціонального страйку. У такий радикальний спосіб протестують проти пенсійної реформи президента Макрона. Він хоче перейти до єдиної універсальної системи, адже зараз у Франції діє понад 40 різних пенсійних програм. Макрон каже, це надто заплутано і надто дорого. Якщо цю реформу ухвалять, я матиму пенсію 1000 євро. І це при тому, що я щодня прокидаюсь о 4-й ранку, працюю у вихідні та свята. Президент пропонує підвищити пенсійний вік та запровадити бальну систему. Вона враховуватиме кожен відпрацьований день. Тобто розмір пенсії залежатиме від кількості балів. А через це чимало професій залишаться без привілеїв. Тож на масштабні демонстрації вийшли вчителі, лікарі, енергетики, авіадиспетчери, навіть поліцейські та представники судів. Багато вихователів пішли на протест. Деякі не змогли дістатися на роботу. Тож наш садочок сьогодні зачинений. У багатьох школах скасували навчання, у лікарнях залишилися тільки чергові бригади. Навіть Ейфелева вежа сьогодні під замком. Та більшість французів готові стерпіти незручності заради досягнення мети. За опитуванням, страйк підтримують майже 70% громадян. В уряді кажуть, до протестувальників дослухаються. Ми продовжуємо переговори з профспілками. Верховний комісар із пенсійної системи оприлюднить свої висновки в понеділок-вівторок, а далі прем'єр-міністр оголосить конкретні пропозиції щодо нової пенсійної системи. Тож я сподіваюся, що ми дійдемо згоди з профспілками, і цей страйк закінчиться якнайшвидше. По всій країні сьогодні очікується майже 250 демонстрацій. Влада побоюється, що деякі з них можуть закінчитися безладами. Так сталося в Нанті. Проти мітингарів поліція застосувала сльозогінний газ. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Кіровоградщині мешканці одного з будинків ризикують залишитися без даху над головою. Їхнє житло руйнується на очах. Фундамент та опорні стіни вкриті тріщинами. Як запобігти трагедії, дізнавалась Олена Бринза. Як починаються дощі, ми починаємо на лісничної клітки ловити воду. У відра, у тазики, хто що може. А воно тече все і всередині, по стінах. По лісничній клітці, по квартирах. П'ятиповерховий будинок у Знам'янці на Кіровоградщині. Фундамент та стіни вкриті тріщинами. Найбільші пошкодження в останньому під'їзді. Пішла тріщина через всю квартиру, якщо брати отак от квартиру, від дитячої до кухні, по коридору, отак через всю квартиру тріщина пішла.
Ну, постійно з потолка сипеться. В квартирі Віри Васильівни в тріщинах усі несучі стіни. Вона регулярно наймає будівельників, аби латати пошкодження. Але вони з'являються знову. Оце капітальна несуча стіна. Оце її товщина. На їй плити лежать. Ця тріщина йде через потолок. Ось вона йде. Її видно, і вона більше і більше і більше розходиться. Причина руйнування – підтоплення ґрунтовими і талими водами. Через те, що у фундаменті з'явилися тріщини, панелі перекриття розходяться. З будинку сиплеться штукатурка, а через шпарини всередину потрапляє дощова вода. Над під'їздом падають кирпичі. От. І ночі йдуться трещини в четвертому під'їзді, там по стінам йдуть. Мешканці будинку останні кілька років звертаються за допомогою до чиновників усіх рівнів. Помощі не було, вже ж дуже довго, вже, наверное, года 3-4, все. Наш дом, ми ходимо кожен раз, у мене куча стопка документів з усіма цими рішеннями. Вони нам просто відписки пишуть і все, що нету денег, нету денег. Непридатним для експлуатації будинок визнали ще 3 роки тому. Потрібен капітальний ремонт. У мерії просять почекати. Аварійний будинок – це коли вже відселення повністю людей. У 18 році цих не було, не визнано, що аварійний, можливо, посилення фундаменту, можливо, посилення стін. А інший проект – це вже капітальний ремонт самого будинку. Терміново провести капітальний ремонт міську владу Знам'янки вже зобов'язала обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо чиновники не передбачать кошти на капітальний ремонт цього будинку в місцевому бюджеті наступного року, в облдержадміністрації обіцяють звернутися в правоохоронні органи. А от мешканці сподіваються, будинок таки врятують, бо іншого житла у них немає. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. Вони збирають колосальні суми заради чужих життів і нічого не просять натомість. Сьогодні в Україні відзначають День волонтера. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала в одній з лікарень Львівщини і готова розповісти про нелегку працю людей доброї волі. Місто Новояворівськ – це невелике приміщення, орендують волонтери. Вони складають пакунки зі смаколиками для продажу. Увесь виторг, перекажуть, на лікування 1,5-річного хлопчика. Дай мені, будь ласка, пусти, я буду складати. Тут вже можна запакувати. Ти запаковуєте і скотчем заклеюєте. Їх 26. Ці жінки – вчителі, підприємці, керівники компаній, медики. Усі вони безкоштовно 2 роки поспіль працюють у благодійному фонді. Дуже багато людей, які зверталися по допомогу. Є онкохворі люди, є важкохворі діти. От, і не було таких засобів для того, щоб могла на державному рівні виділятися ті кошти. За цей час волонтерки зібрали понад 20 мільйонів гривень на лікування. Допомогли врятувати життя майже 500 дітей. Щоб назбирати чималі суми, жінки влаштовують акції, ярмарки, концерти і навіть розігрують туристичні путівки. На аукціонах продають подаровані підприємцями дорогі книги чи ікони. І навіть збирають макулатуру. Підключили всі школи, дуже гарно діти підключились, нам почали цю макулатуру зносити, школи телефонувати, що приїжджайте, що до нас заберіть. І ми настільки гарно зібрали суму, це в порядку, тоді десь було 3 буса. 8-річний Олег Рахманов потребував складної операції. У хлопчика доброякісна пухлина мозку. Для лікування за кордоном потрібно було 50 тисяч євро. Таких грошей батьки хлопчика не мали, тож зібрати всю суму допомогли небайдужі. Практично цілим світом. Тобто збирали рідні, знайомі, близькі, збирали ми по церквах. Важко тим, по-перше, що короткий термін, важко тим було, що ти розумієш, що дитині щораз гірше і що буде далі. І важко тим, що наша держава зовсім не допомагає в цьому. Олега успішно прооперували. Тепер хлопець навчається в школі та ходить на плавання. Кількість важкохворих дітей і дорослих зростає. Усі вони потребують дорогого і тривалого лікування. Частині з них без благодійників та волонтерів не обійтися. Медики розповідають, найбільше пацієнтів із патологіями грудної клітки, черевної порожнини та захворюваннями, лікування яких потребує трансплантація органів. Сучасні методики розраховані на дуже дороговартісні ліки. Таких ліків нема навіть часом в переліку національному, переліку ліків, які закупляють лікарні. І тому в післяопераційному періоді сім'ї стикаються з тим, що ті ліки просто потрібно купляти. Надія лише на волонтерів. Волонтери наголошують, благодійність – це не робота, а покликання. Тому готові будь-якої миті полишити буденні справи і рятувати життя. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал «Інтер», Львів.
У Києві відкрився перший в Україні квест-музей. Там пропонують поринути в історію підписів через інтерактиви і загадки. Автори розкажуть про найцікавіші випадки, коли автографи під документом змінювали світову історію. Проект об'єднує гру та історичну подорож зі справжніми артефактами. У живому музеї вже побувала Ольга Клюєва. Еволюція підписів від перших відбитків долоні до сучасного електронного. Розчерки пера, які рятували життя, змінювали хід історії, а часом знищували мільйони людей. Підписам під наказами, які спричинили Голодомор, присвячена частина експозиції. На цій стіні в нас представлені постанови за підписами високопоставлених радянських діячів, а саме того самого Молотова. Це постанови, які привели до смертей мільйонів життів. Відвідувачі розгадуватимуть, ким були люди, які поставили підписи під ключовими документами в історії людства. Тут можна розглядати оригінали гетьманських указів та універсалу Центральної Ради, яким була проголошена незалежність України. Люди недостатньо уваги приділяють підпису, тобто вони або бояться його, або не розуміють. І саме тут ми намагалися розкрити через якісь інтерактивні елементи, через оцю гру і через дуже цікаві експонати, які нам вдалося знайти, що підпис насправді це дуже визначальний крок. Кожний підпис під якимись документами в історії, він, як правило, перегортав нову сторінку. Також у музеї є оригінали підписів Мерлін Монро під банківським кредитом та справжні рукописи листування Альберта Ейнштейна. Відвідувачі можуть побачити найдорожчий в історії автограф за 10 мільйонів доларів і пригадати, що і відсутність підпису може змінити хід історії, як це сталося в Україні. Коли 6 років тому мала би бути підписана угода про асоціацію України з Європейським Союзом. Тобто, ви бачите, підпис не був поставлений і які в результаті наслідки це спричинило. Учасники квесту навчаться відрізняти справжні та фейкові артефакти і пройдуть цікаву історичну гру. У точно скопійованій локації можуть відчути себе учасниками підписання Біловезької угоди, домовленості про розпад Радянського Союзу, оригінал якої досі не можуть знайти. Це дуже круто. Тобто, мені, на мою думку, саме такі музеї, вони і можуть заохочувати молодь до історії. Коли вже квести, коли вже якісь задачі, то це може відкластися в тебе в пам'яті. Я зараз хочу це закінчити. Не. То ми, мабуть, побіжимо закінчувати. Дякую. Програма історичних квестів у музеї розроблена для різних вікових категорій. І зацікавить вона не лише любителів історії. Ольга Клюєва, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер». Подорож на край світу. В Антарктиді туристичний бум. Цьогоріч на гостину до полярників і пінгвінів збирається рекордне число людей. Як дістатися найпівденнішого континенту? Які можуть бути наслідки від навали мандрівників? Розкаже Анна Філь. Пані та панове, одягайтеся тепліше і насолоджуйтеся вашим першим днем в Антарктиді. На цьому круїзному лайнері 400 туристів. Здебільшого європейці та американці. Відчуваю себе першовідкривачем, попри те, що я подорожую в комфортній каюті з усіма вигодами, потрапити сюди – моя давня мрія. Більшість пасажирів – туристи з досвідом, та й для них ця подорож – як екскурсія на іншу планету. Неймовірно, ніяк не можу повірити власним очам. Тут, серед велетенських айсбергів, почуваєшся таким крихітним. Антарктида – найхолодніший материк. Тут найсильніші вітри, найнижча вологість і найвищий рівень сонячної радіації. Утім, від охочих випробувати екстремальні погодні умови на собі немає відбою. Судно «Руаль Амундсен» – лише одне з кількох десятків, які щороку возять туристів до антарктичного півострова. Це перший у світі лайнер, обладнаний гібридною силовою установкою. Вона дозволяє йому максимально знизити витрати пального і шкідливі викиди. Це така собі затишна оаза серед криги й холоду. Затишок має свою ціну. Вартість 18-денної подорожі – 7 тисяч євро. Пасажирам пропонують сауни, джакузі та страви від шеф-кухарів. Та щойно мандрівники ступають на континент, починають діяти суворі обмеження. Треба одягати однакову, майже стерильну уніформу, щоб не залишити на кризі сторонніх дрібничок чи сміття. Так само не можна нічого забирати із собою, лишати стежки для туристів, наближатися до тварин. Усе заради захисту унікальної екосистеми. Що частіше люди приїздитимуть сюди і бачитимуть на власні очі усю цю незайману красу, то більше розумітимуть, що її варто зберігати такою, як вона є. Та є й інша думка. Екологи
кажуть, туристична індустрія лише шкодить Антарктиці. Викиди від круїзних суден пришвидшують танення криги. Однак цієї зими на найпівденнішому континенті очікують 78 тисяч відвідувачів. Це майже на половину більше, ніж торік. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Новий космічний феномен поблизу Сонця виявила НАСА. Поток іонізованих частинок, які випромінювало світило, їх називають сонячним вітром, надзвичайно швидко прискорювалися, а траєкторія їхнього руху нагадувала американські гірки. Явище зафіксував сонячний зонд Parker Solar Probe. Його запустили торік, і він підлетів до Сонця найближче, ніж будь-хто досі. Науковці сподіваються, що отримані дані допоможуть пояснити, чому атмосфера Сонця або ж сонячна корона – у 1000 разів гарячіше за саме світило. І у мене з новинами все на сьогодні, але мої колеги продовжують працювати, тож о 20-й чекайте повну інформаційну картину дня. До завтра.